відкрив двері перед безпритульними краснолучанами пункт обігріву служби з надзвичайних ситуацій, як і раніше біля міського управління розгорнули намет. Сюди можна прийти попити чай, согрітися, навіть можна пообідати, бутерброди. Вчора от був у нас один посетитель, перший приходив, ну, поки от один чоловік. В прошлом году у вас здесь стояли кровати, как бы люди эти могли здесь переночевать. Сегодня я вижу, что кровати нет. Как будет вообще их пребывание? Ну, то есть, если температура будет меньше 20 градусов, люди смогут остаться здесь. Кровать у нас есть, поставим. Не выгоним же мы никого по такому холоду.